На Хмельниччині голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе презентувала групи швидкого реагування, котрі вже отримали свій перший інструктаж. Відбулася ця подія на головній площі обласного центру. Хмельницька область стала четвертою в Україні, де вже працюють такі групи. Руслан Буров – один із працівників. Каже, працював дільничним офіцером і нових обов'язків не боїться. Служитиме в Волочиському районі. Йду служити патрульну поліцію, захищати суспільство, служити громадянам, права, обов'язки їхні захищати. Від роботи дільничного вона не буде відрізнятися, оскільки ті ж самі звернення були. Ну, трішки прибавиться роботи в плані забезпечення безпеки дорожнього руху. На Хмельниччині працюватиме 20 екіпажів груп швидкого реагування, основне завдання яких – оперативно реагувати на звернення, а також забезпечувати громадський порядок як у містах, так і в селах області. Важливо, щоб поліцейські, участковий, слідчий, всі групи, які будуть спілкуватися з громадами, щоб вони були доступні для кожного громадянина. За словами глави Нацполіції, наразі рівень довіри громадян до стражів порядку доволі високий – 46%. Проте це лише кредит, наданий від суспільства, а запуск груп реагування має на меті підвищити цей рівень. Я думаю, що запуск таких груп дуже важливий. Для мене, як глави Національної поліції, лично важливо, щоб кожен громадянин України почував себе в цілості і сохранності. А самое главное, почувствовал, что доверие полиции – это не только слова. Привітали нових стражів правопорядку і чиновники і нагадали, що служити вони повинні громадськості навіть у найвіддаленіших селах краю. Сподіваюсь, що громада Хмельниччини вже найближчим часом відчує роботу наших правоохоронців. Мені приємно відзначити, що наша область стала пілотною в державі, де запроваджуються нові стандарти роботи поліції. Сьогодні зміни – це кожен з вас. Тому я хочу, аби ви кожної хвилини, кожної секунди, коли будете працювати, будете захищати простого громадянина десь в селі чи в райцентрі, неважливо де, ви завжди працювали на те, аби в Україні відбувалися зміни, аби людина, проста людина, завжди довіряла, аби могла звернутися. Цього ж дня на станції Дунаївці відкрили першу в області поліцейську станцію.